Затятих кіноманів, любителів прем'єр та кінокритиків цього тижня чекають як фільми жахів, так і українські довгоочікувані стрічки. Що дивитися, аби полоскотати собі нерви у свято Геловіну? Та якою комедією українського виробництва підняти собі настрій? Дивіться у нашій постійній рубриці «Кінопрем'єри тижня». Перевірка 1-2-3. Поїхали. Вже зовсім скоро в Україні відзначатимуть свято, яке прийшло до нас із Великобританії та Північної Ірландії, а саме Геловін. І хто хоче дійсно полоскотати свої нерви, то вам саме на цю прем'єру. Геловін – фільм жахів з режисера Девіда Гордона Гріна. Ця історія є прямим продовженням першої стрічки 1978 року. Головну роль Лорі Строуд зіграє, як і 40 років тому, Джеймі Лі Кетріс. Головна героїня сходиться в фінальному противостоянні з маніаком-вбицею Майклом Мейросом, який переслідує з тих пір, як вона вижила під час кривавого бенкету в ніч Геловіну 4 десятиліття тому. Ти не віриш у Бабая? Ні. Він тут! Майкл! А варто? Яка книжка? Книжка зі страшилками. Замкнено. Капець. Ще один подарунок до Геловіну. У цій стрічці зібралося чимало жанрів, отож і злякатися, і посміятися зможете. «Страшилки 2. Примари Геловіну» – фантастичний комедійний фільм жахів. Картина є продовженням фільму «Страшилки» 2015 року і поставлена за мотивами одноіменної серії дитячих книг письменника Роберта Лоуренса Стайна. Дія фільму відбувається у містечку Уорденкліф у ніч на Геловін. За сюжетом зі сторінок коміксів сходить ціла армія примар і монстрів. І на цей раз чудовиська захоплюють місцевий парк розваг. Звичайним підліткам не лишається нічого, окрім того, як заховати всі свої страхи і звільнити місто від нечисті різного калібру. Переможець конкурсу на найкращий костюм. Геловіна. О, та це ж ведмедики в ямі. Мам. Я чую, говори. Я спізнився на літак. А для тих, хто хоче розслабитись, спокійно поїсти попкорн та від душі посміятись, на широкі екрани виходить українська комедія «Дзідзьо перший раз». Режисером картини став Михайло Хома, відомий нам як вокаліст гурту «Дзідзьо». Зйомки фільму тривали у липні цього року на Львівщині. Багато сцен знімали у місті Ходорові та селі Бортники Львівської області. На території Старої Віли початку 20-го століття князя Євгеніуша Любомирського, нині Ходорівської міської лікарні, де народився Дзідзьо Михайло Хома. Ще одним із місць зйомки став найстаріший цукровий завод у Ходорові, який у свій час був найбільшим на Галичині, та ряд інших цікавих локацій, які вражають своєю красою. У фільмі «Дзідзьо» наївна дитина, який все своє життя приховує один маленький секрет, котрий переростає в величезну проблему. На цей раз ні краща мама, ні його ліпший друг не зможуть допомогти, тому вирішити свої проблеми він має сам і дуже обережно.